Рейтинг вартості національних брендів – це щорічний звіт престижної міжнародної компанії Brand Finance. У ньому, по суті, складають ціну державам. Тобто розглядають їх як бізнес. Скільки б коштувала така компанія на міжнародному ринку. Але дають не лише грошову цінність, а вимірюють і репутаційну міцність. Незмінним лідером 100 найдорожчих і найвпливовіших країн залишаються Сполучені Штати. Їх вартість за минулий рік зросла на 2 трильйони і досягла 26,5 трильйонів доларів. У першій п'ятірці також Китай, Німеччина, Японія та Велика Британія. Росія торік посідала 16-те місце у рейтингу поруч зі Швейцарією та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Нині ж вона аж на 24-й позиції, позаду Польщі та значно меншої за розмірами Бельгії. Через війну в Україні РФ втратила майже 150 мільярдів доларів вартості національного бренду, несе й серйозні репутаційні втрати. Натомість Україна, попри гуманітарну та економічну кризи, втратила лише 4 позиції у рейтингу і спустилася на 59-те місце. Цінність національного бренду стала меншою на 22 мільярди доларів. Але от репутація, сприйняття за кордоном і вплив України посилилися на 5 позицій. Зростання міцності українського бренду – це символ української боротьби за виживання, успіху українських комунікацій під час війни з Росією. Україна змогла заручитися підтримкою світу, особливо на Заході, і через це оцінка бренду піднялася. А от для Росії вторгнення в Україну дало жахливий зворотній ефект. Росія стала країною, яка втратила найбільше цінності бренду з усього рейтингу сотні країн. Це катастрофічна шкода економіці. Окрім того, демонстрація нездатності впливати на сприйняття Росії за кордоном та прийняття рішень у світі. Все було б інакше, якби не вибір піти війною на Україну. Рейтинг брендів – це не лише оцінка економічної стабільності країн, але й, по суті, визнання роботи уряду, громадянського суспільства та дипломатії. І зазвичай це дослідження важливе для влади держав, бо показує, над чим ще потрібно працювати. Але також ним користуються бізнес-компанії, коли збираються виходити на нові ринки. Росіяни можуть шукати, де б вести бізнес. Але навіть у тих країнах, де немає санкцій, там теж сприйняття Росії зазнало сильної шкоди. Тож працювати буде набагато складніше. Що ж стосується українських компаній, то багато з них постраждали через ситуацію в країні. Але коли справа стосується сприйняття України, то на Заході сильно поліпшилося ставлення до українських компаній. Бо покращилося ставлення до країни в цілому. Захід бачить українську сміливість, бажання вижити і, що важливо, здатність не опускати руки у найгіршій ситуації, яку лише можна уявити. І це не просто сильно цінується в світі, цим захоплюються. Серед сотні країн рейтингу найпомітніший ріст у Сербії та Грузії. Вартість їхніх національних брендів за рік збільшилася аж на чверть. І тут теж не обійшлося без впливу війни. І Сербія, і Грузія радо прийняли російський бізнес, який був вимушений втікати від міжнародних санкцій. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».